Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грибуншук. І ми сьогодні говоримо з капеланом, протоієреєм та настоятелем свято Духівського храму ПЦУ Ярославом Малериком. Вітаю вас, пане Ярослав. Добрий день. Ну що ж, тем для розмови у нас сьогодні багато. Я їх на початку ефіру не озвучувала, адже є про що говорити. По-перше, розкажіть, як ви в Дніпрі, власне, доїхали до нашої студії, чи все було добре, чи бачили якусь паніку, або якийсь транспортний колапс, або безмежно велику кількість людей на зупинках. Що бачили, розповідайте? В даний момент я поки доїхав з проспекту Металургів сюди до вашого телеканалу, то я побачив, звичайно, що трошки так самотня, яка на вулиці, бо чуть-чуть менша кількість є машин, люди по дорозі гуляють, але я добрався досить спокійно, деякі світлофори в нас в місті не працюють, поруч тут світлофор також, він працює, слава Богу, це біля адміністрації на перехрестку ось тут. Ну, доїхав своєю машиною, бо вчора встиг, вже більше трьох років їжджу на електричній машині, електромобілі, і вчора вона зарядилася, тому сьогодні доїхав все добре. Хоча вчора бачив там, коли проїжджав за місто, бо я вчора охоронив воїна, вже біля пів-п'ятої їхав назад, бачив на деяких заправках бензинових стояла там кількість машин. Тому трошки оце я не розумію, та паніка, хвилювання людей, все ж працює, вони ж там також мають якісь бензинові генератори, то не знаю, для чого інколи деякі люди включають, а другі підхватують оцю паніку. Тому я кажу, будьте спокійні, ми читаємо, ми слідкуємо за новинами, що все буде добре у нас, ми переможемо, все у нас буде гаразд. А коли вчора в храмі у вас зникло світло, і чи з'являлося, і чи зараз є? Вчора світло, це ж воно практично пропало вже після обіду, десь години з першої чи другої, я не пам'ятаю, бо також вчора мав свій такий церковний розпорядок. І світла не було до вечора, десь практично до пів-восьмої. До пів-восьмої, вже пів-восьмої воно включилося так. І коли вночі воно виключилось, не знаю, бо я вже пробудився, був десь зранку 4 чи 5 година, вже було вдома прохолодно, опалення не працювало, я зрозумів, що світла немає, коли воно вночі, і його досі опалення немає ще. Скажіть, при відсутності електроенергії, як триває служба в храмі? Ну, скажімо так, до вчорашнього дня в нас, хіба ж декілька тижнів назад, коли було також великий ракетний удар по місту Дніпру, було пропало світло і там не було його, в нас на районі не було чи 6 чи 8 годин. За цей час в нашому районі, от де храм, світло було, його не виключали, хоча я от слухав, навіть інших районах світла не було, виключаю там їх періодично. То до вчорашнього дня ми, скажімо так, давали цю раду, але як воно сталося вчора ще за один день, в храмі, ми розуміємо, є свічки, які ми можемо запалити, якщо світла немає, день короткий. Ну, і знову такі ці помічниці, які мені в храмі допомагають, ми там до 4-ї години храм відчинений тримаємо, бо коли розуміємо, світла немає, і темніше, їм також треба дойти додому, і хочемо, щоб цей храм зачинити. Просто по-людськи ставимося, бо все рівно кожна людина, коли темніше, вона зразу старається пошвидше додому прийти. Тому є свічки, запалили, по підсвічниках поставили, воно все так гармонійно, красиво, духовно, де можеш просто прийти, побути, просто посидіти. Скажіть, як віряни реагують на відключення світла? Чи панікують, або ж навпаки, так тримаємося заради перемоги, молимося за Україну, за наших захисників і захисниць? Що спостерігаєте, які емоції? Ну, от правильно сказали, тримаємося. Ми звикли. Я ще в дитинстві, знаєте, також я з Західної України, з Львівщини, і в нас світла виключали осінній, зимовий час, весняний, практично кожен день по 2-3-4 години. І давали раду тоді. Я розумію, що сьогодні всі звикли до сучасних технологій, немає світла, ще як вчора перестало працювати тимчасово, і Київстарий, Водафон, і інтернет, все люди, мабуть, переживають, і кажуть, це і тимчасовий, ми слідкуємо за новинами, все в нас буде добре, ми повинні дякувати за те, що наші воїни ПВО працюють, що вони збивають ці ракети, які там, звичайно, що не все, що вони можуть зробити, але прийде час, що ми зможемо захистити свою Україну 100%, і в нас все буде добре, тому ця паніка, вона на сьогоднішній день не повинна бути присутня в нашому серці, бо якщо ми будемо панікувати, яка ворог від цього буде користуватися? Він скаже, ось, бачите, ми їх довели, все, і лишилося трішки. У нас паніка була, коли почалося з 24 лютого.
І вона, слава Богу, вона відійшла. І на сьогоднішній день повинні бути ми сильними. Якщо якісь бувають у нас обставини, кажуть, люди дають раду, люди собі ті, що купляли якісь там зарядні якісь там ліхтарі для того, щоб освітити домівку, свічки приходили брати. Ну, це є різні обставини, але ми повинні бути, як кажуть, спокійними. Звісно, що мені, як людині дорослій, я розумію свою сторону, в кого є маленькі діти, коли виключили світло, і в них немає ні опалення, а є маленькі грудні діти, це, ну, звичайно, інша сторона. Наша держава все робить для того, щоб все в нас буде добре. Отець Ярослав, як оцей час, коли у людини вдома вимикається все світло, зникає зв'язок, і вона лишається наодинці з собою, наодинці з родиною або з домашніми улюбленцями, як цей час використати корисно духовно, наприклад, помолитися за Україну, за себе, за рідних, за захисників? Аня, нам молитися ніхто не забороняв, навіть і в час, коли і є світло. Ніхто. Просто люди про це задумуються, коли в них забирають фактично, ну, засоби, способи, вони лишаються наодинці, тоді, можливо, з'являються такі думки. Ну, на жаль, тільки тоді. Скажімо, є відсоток людей, ось коли спілкуєшся, які просто завжди, навіть коли сідають вдома там, чи на кухні, чи в кімнаті, завжди люблять запалити свічку. Яка завжди, от коли ти дивишся на свічку, тебе міняється просто в якійсь мірі бачення до всього. Ти десь переключаєшся на неї, і в тебе виникають інші думки. Думки про Бога, про Україну, куди нам діватися. Ми ж повинні піклуватися своєю молитвою про наших воїнів-захисників, про всіх, які сьогодні є в окупації, тих, які сьогодні сидять в холоді, де там позвільняли території. Тому цей час, скажімо, не те, що якесь як там зомбування, ось немає світла, ти запалюєш свічку, ти повинен зразу, виходить, все переходити на Бога. Ми завжди живемо. Ми повинні бути з Богом жити завжди, кожен день. Кожного дня і завжди, навіть коли світла немає, ще раз кажу, ми повинні акцент робити. Господи, допоможи, благослови, щоб це швидше закінчилось, даруй нашим воїнам мужності, збережи нас усіх, збережи тих, що сьогодні є в холоді, ті, що сьогодні в окупації. Тобто це все воно йде від серця, це не так, що ти це щось придумав, в тебе якийсь там є написаний текст, і ти там кожного разу, так що я пропустив, а за кого ще помолитися. Так? Згодна з вами. Згодні. Також хотілося б сьогодні з вами обговорити резонансні в Україні обшуки СБУ в Києво-Печерській лаврі. Тож, ваш коментар щодо цього всього. Україна в нас з 91-го року настала. Ми добре розуміємо, що з 91-го року вже 31 рік російська церква в Україні і агентура російської церкви, тому числі їхні ФСБ, готували все оце підґрунтя для того, щоб сьогоднішній день ми приділяли їм просто велику цю увагу. Говорили про них, про їхні там перевірки в їхніх монастирях, храмах і тому подібне. Ми в першу чергу повинні сьогодні більше піклуватися про себе. Якщо взяла за них Служба безпеки України, значить на це прийшов час. Але вони навіть із 14-го року вони проявляли свою позицію, скажімо, російська церква в Україні, вони проявляли себе, і в тому числі Києво-Печерська лавра, по відношенню до України, по відношенню до воїнів наших майданів, так, людей, які були на Майдані. Вони проявляли себе і цих 14-го року, 8 років, пробачте, свою показували агресію, і вони розповідали про те, що в Україні це не є російсько-українська війна, що це є братовбивча війна. Тобто це все в них, що було сьогоднішній день, виявилось, воно це було завжди. І те, що Служба безпеки виявила в них там якісь там верхівку знайдених там якихось тих чи інших листівок, знайдені якісь там підробні якісь документи, і в тому числі Києво-Печерські лаври, і понаходили там якісь там рублі там, ну, ми, це не є якась видання, там велика... книжки, правильно. Російська література, не просто російська література, а саме російська пропагандистська література. Воно це є ань кругом. Це лякає. Дивіться, Рівненська єпархія, де також провірка. Ми не забуваємо, на Західній Україні, на Тернопільщині є Почаївська лавра. Там просто все розсіяно оцими російськими книгами про Кирила, про їхніх оті такі наміри, думки, як вони сильно нас люблять і тому подібне. Но ми не забуваємо, ми живемо в місті Дніпро. Знаючи, скільки їх є тут складів церковних. От як визначити, чи от людина йде в церкву, в храм, собор, як її визначити, там є пропаганда московська або немає, якщо вона може бути якось прихована? Які можуть бути маркери?
маркери, в першу чергу, дивіться, ми добре розуміємо, ми є свідомі дорослі люди. У нас в Україні є православні церкви, скажімо так, дві. Є Українська православна церква, або вони мали, коли за президентство Порошенка, вони мали змінити свою назву Російська православна церква в Україні. Ну, в них є такий добрий там помічник Києво-Печерської лаври, який прийняв там деяконський сан Новинський. І він це все через суди зупинив. Зупинив цей закон, і вони далі називають себе Українська православна церква. Або, як пише російською, в них на храмах пише Українська є православна церква. З 2019 року наша церква, вона називалася до 2019 року Українська православна церква Київського патріархату. У 2019 році, коли ми отримали були Томос і об'єдналися з автокефальною церквою, і там частина деяких владик з російської церкви в Україні, то по документу юридично ми називаємось тепер Українська православна церква або Православна церква України. Тому якщо і знову-таки в наших українських храмах, українські храми звершуються богослужіння українською мовою. В них звершується російською мовою, навіть якщо перший, вони там будуть робити мова. Да, маркер мова, звичайно, що маркер мова. Те, що вони говорять, що вони там служать слов'янською мовою, гарантію, вони навіть і половину з них і не розбираються в цій слов'янській мові, яку навіть вчили ми в семінарії. Вони не знають, вони служать просто, ми ж бачимо, їхні служебники бачили російською мовою все видавництво. Тому, як кажуть, по цьому є, в першу чергу, це помова. По-друге, вони поминають під час служби митрополита Онуфрія. Митрополита Онуфрія, який сьогоднішній день входить в синод Російської православної церкви при Кирилі, який є в Росії. Це, який благословив сьогодні в Україні війну. Ось ми маємо. І те, що на сьогоднішній день їхні храми, вони розповідають про те, що вони є українська церква, вони є за Україну, що вони моляться за Україну, за воїнство. Ну, один з таких варіантів, ми вже почули в Києво-Печерській лаврі, цей спів, де вони молилися за матушку Росію. От, за матушку. І це не було щось таке нове, що там хтось на відео зняв. Це ж вони постійно до цього, для того, щоб співати таку пісню, ми розуміємо, коли ми готуємося до якогось виступу, ми готуємо його заздалегідь. І вони цей спів співали набагато, кожен день, так. І це і було тільки навіть зараз, на 9-му місяці війни, правильно, це оприлюднилося. Це оприлюднено, це показують пропаганду. І знову вони скажуть, що це все є обман, що це все є, слухайте, що це є неправда, ми за Україну, ми за воїнів і тому подібне. А друге відео також, яке з'явилося в мережі, коли в Києво-Печерській лаври, я не знаю, чи маю право називати їх московськими попами, але священники, в яких ми так в Україні тепер сумніваємося, щодо їхньої релігійної, ну, щодо їхньої приналежності. Коли їм було сказано «Слава Україні», вони обвернулися, вони так, це почули, студенти, да, не приховуючи, з'явилася від них тиша. Ну, ми знаємо, яке було продовження відео, ми не можемо в ефірі це називати. Але от мене це обурює. Тобто вони розуміли, що це відео, тобто людина знімала на телефон, людина кричала «Слава Україні!», вони розуміли, що це потрапить в мережу і будуть наслідки. Попри це, там було мовчання. Мовчання воно було, мовчання і є. Якщо в них їхні церкви, російські церкви в Україні, їхні парафіяни чи прихожани, як вони називають, вони це все сприймають і вони вважають, що вони є українська церква, вони моляться, то я скажу, що вони люди, які ведені, скажімо, там без пастиря, сліпі вівці, що вони не бачать, чи вони цього не чують. Ми з 14-го року, скажімо, українська церква, тобто православна церква України, і ми ще тоді були Київського патріархату, автокефальна церква ще тоді були, греко-католики, римо-католики, протестанти, армянська церква. Тобто ми, коли проводили заходи молитви за Україну, були разом. Коли були загальні відспівування воїнів з 14-го року, по сьогоднішній день ми були тут. Не було ніколи в нас представників російської церкви, їхнього духовенства на цих відспівуваннях. Вони по сьогоднішній день, скільки є відео в інтернеті, всіляких випадків, де навіть і центральна, західна Україна, де навіть ці священники, настоятелі парафії російської церкви, вони навіть не дозволяли занести тіло воїна для того, щоб люди могли рідні попрощатися в храмі, скільки там було конфліктів, вони закривали перед ними храми. І це саме сьогоднішній день є. Якщо от звернете увагу, ось почалося 24 лютого знову війна російсько-українська. Ми скільки хлопців похоронили, тільки те, що ми хоронили завжди там, коли нас запрошували. А скільки кожного дня хоронять? Просто кожен їхніх прихожан, поїдьте, гляньте.
Чи ви вважаєте, що це все обман, чи це просто там стоять хрести і накидані зверху земля, як кажуть, такою горою? Поїдьте, подивіться. Гляньте в очі цим батькам, чи вас, може, когось, ваших рідних, чи вас особисто ніхто не гинув із ваших рідних. І ви теж скажете, чи вас ніхто не гинув, воїн, батько, мама, дитина. Якщо ніхто не гинув, ну, гріш ціна вашому, такій вашій українській церкві. Яка ви українська церква? Так, пане Ярослав, також хотілося сьогодні з вами поговорити детальніше про вас. Розкажіть про ваш шлях, як давно ви стали капеланом, і розкажіть, як змінилося ваше власне служіння в церкві, як додалося волонтерство після 24 лютого. Моє служіння як військового капелана з благословіння владики Симеона, нашого Дніпровського і Криворізького, я ще більше 3 років назад отримав офіційне запрошення від військової частини, де ми разом з командиром цієї частини поїхали до владика. Владика видав указ і мене паралельно із тим, що я є настоятельцем до Духівського храму, направив мене ще опікуватись військовою частиною як військовий священник, або як ми називаємо капелан. І ці всі роки я завжди постійно приїжджав, був на заходах, їздив тоді ще в зону АТО, потім ООС, мав спілкування, бо наші військові також вони мали напрямки, де вони вели свою службу військову, несли охорону, захищали нашу Україну. І з 24 лютого, як почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, у нас трохи змінилося, скажімо так, статут військовий, і за декілька місяців багато священників про це знають, вони просто цю посаду військового капелана, вона була в більшості, ну, скажімо, частинах цивільна, вони її зняли. І потім через декілька місяців встановили мене на посаді військової частини, на посаді капелана. І почалося наше, скажімо так, як почалася війна 24 лютого, владика благословив, ми ще навіть, як ще до війни збиралися десь за декілька днів, владика навіть нас підтримав, благословив, якщо щось почнеться. Тобто він казав, не переживайте, ми всі разом, моя сім'я, ми повинні триматися один біля одного. Скажімо так, воно десь і почалося, тому що навіть ці люди, які там дзвонили, люди, які приїжджали до храму, передавали речі, передавали теплі речі, передавали якісь засоби гігієни, стільки було всього різного, що я навіть цих людей в житті перший раз бачу. Воно, скажімо, чи вважаю я себе якимось волонтером, ми всі є, в тому числі ви, Ань. Тому що якщо кожен із нас навіть вніс якусь свою лепту, там починаючи з маленької людини до старенької якоїсь людини, який там щось виніс, передав, щоб не було для наших воїнів, для людей навіть, які сьогодні втратили домівки, ми всі займаємося. Якщо на когось покладена інша місія, десь там допомагати їздити туди до хлопців напряму, то вони мають контакти. Наша місія в церкві, ми згуртували біля себе людей, ми тут шукаємо допомогу. Різна була з 24 лютого допомога, починаючи там і біноклі, і тепловізори. Як вона зараз змінилася? Так, на сьогоднішній день, ну, далі продовжую, мене далі ми допомагаємо, шукаємо допомогу продуктами. Ми зараз збираємо, ось в мене є сторінка в інтернеті, ми окремо навіть відкрили сторінку волонтерство, там Святодухівський Фейсбуці? Храм, так, в Фейсбуці, Святодухівський храм, волонтерство, там Ярослав Малерик. І ми зараз збираємо кошти, і збирали кошти, де ми купляли то спальні мішки зимові. Зараз ми збираємо там допомогу хлопцям теплі рукавиці, балаклави, шкарпетки, термобільйо, в тому числі, що ми там ще рюкзаки. Ну і найбільше ми завжди збирали це їжу швидкого приготування. Тобто напрямок для військових? Напрямок для військових, так. Якщо в нас там десь виникало якісь там питання, щоб допомагати переселенцям, ми знаємо, у нас на районі, навіть недалеко біля храму, є там центри, де допомагають людям-переселенцям. Якщо б я ще цим займався, тобто це ж розумієш, якщо ти перший раз взявся, що приходять багато, ти повинен бути готовим, ти повинен знати, де брати цю допомогу. Сарафанне радіо працює. Звичайно, в нас воно так і було, у нас одного разу були привезли допомогу медичне, там лікарства, обладнання, і завезли були там частину картоплі, які потім приїхали, і волонтери передали там Збройним силам, які польові госпіталі мають, то вже хтось передав, що до нас почали приходити і казати, що ми там от роздаємо то чи інше якісь продукти. Я кажу, ми навіть коли нас приносили продукти, нас там було хтось з друзів приніс там декілька було пачок крупи, там було макаронів і рис, то ми приходили в храм люди, ми просто по-людськи. Будь ласка, візьміться. Одні брали задоволені, інші такі брали так. Такі, знаєте, питання, а це не за упокій? Такі, знаєте, переключаються, каже. Ну яка різниця? Тобі дають, от береш, не хочеш, мовчи. Але стосовно одягів дорослого, від дорослого до дитячого, там ми. Практично з 2014 року назавжди в храм люди всі знають, приносили одяги,
якісь там речі, милиці приносили, інвалідні візки, дитячі коляски. Нас постійно ми збираємо, у нас є благодійний фонд, який вони нас постійно забирають. Коли ми вже практично зібрали, вони забирають нас. Пане Ярослав, наш час вже, на жаль, вичерпано. На жаль. Буквально кілька слів наостанок, що ви хотіли сказати українцям. Дорогі українці, дорога родина, дорога сім'я, ми в першу чергу ми повинні розуміти, що коли для нас покладається випробування, це не є Боже покарання, це для того, щоб ми згуртувалися, для того, щоб ми були сильними. Ми повинні в сьогоднішній день тримати завжди кулаки, пробачте, ось так стиснутими, для того, щоб вірити і молитися за наших воїнів-захисників України. Якби не вони, не знати, де б сьогодні кожен із нас був. Ми живемо, правда, ми спокійно собі гуляємо по місті, ми ходимо в магазин, а хлопці сьогодні перебувають в умовах набагато важчих, яких я не раз просто приходиться спілкуватися. Якщо ми будемо сьогодні втрачати віру і надію, і любов до нашої України, то тоді, як Господь каже, марна, тоді справді наша буде віра в Україну і в перемогу над цим проклятим ворогом, який прийшов нас просто вбивати, нас знищити, звершує цей геноцид. І недаремно їх визнали терористами. Вони є такими, тому що тільки ворог, тільки терорист може звершувати цей геноцид над українським народом. Всі до перемоги, що ми віримо, і Господь з нами. Слава Україні. Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Дякую вам! Да. Нагадую, що ми сьогодні спілкувалися з капеланом, протоієреєм та настоятелем Святодухівського храму ПЦУ Ярославом Малероком. Говорили про релігію під час війни, про обшуки в Києво-Печерській лаврі, про московських попів. І говорили, як триває служба в українській церкві під час блокауту. Дякую, що нас дивилися. Відкритий працює для вас. З вами була Анна Гарбанчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».